Минулого тижня до Тернополя повернулися 54 військових батальйону «Збруч». Сьогодні прибули ще 40 бійців. На залізничному вокзалі разом з рідними і друзями зустрічала їх і наша знімальна група. Прийшовши на перон залізничного вокзалу, одразу можна було зрозуміти, що тут зустрічають військових. Квіти, жовто-блакитні кульки, оркестр у військових формах і схвильовані обличчя рідних. Так чекали на бійців батальйону «Збруч». А ось і мати військового Інна Іванюк. Директор Тернопільської школи номер 2 привела з собою і школяриків, щоб познайомити зі справжніми героями. Жінка розповідає, сьогодні зато повертається її молодший син Богдан. Йому 21. Але незадовго воювати на схід відправить старшого сина, 25-річного. У мене два сини, і вони обоє служили в армії. І обох їх призвали, але взяли одного, меншого. І скільки я не пробувала, так як кожна мама, сказати, сину, може, ти ще трошки підвчися, бо все-таки йому було тоді 20 років. А він сказав, мама, це є мій обов'язок, я чоловік, я повинна захищати тебе і свою державу. Ти нас так виховала, тому отримуй те, що маєш. І навіть не говори. Я згадую, як ми їх відправляли, яка це була тривога, плач. Але він мені завжди дзвонив і казав, мама, в нас все добре, в нас все є. Ми теж сильні, ми сильна держава, у нас гарні хлопці, у нас багато оптимізму. Вір, все буде добре. Прийшов зустрічати побратимів військовий батальйону «Збруч» Роман Наконечний, який повернувся зато минулого тижня. Зараз зустрічаю своїх співслуживців, тобто сам там був, мене зустрічали, тепер я прийшов їх зустріти. Де ви служили? Перше були під Кримом, а потім під Маріуполем. Що скажете тим бійцям, які сьогодні приїжджають? Дякую. Дякую їм за те, що відстояли, за те, що не пустили далі. Роман пригадує, як кілька днів тому так само з усмішками зустрічали його. Тепер цю радість хоче розділити з колегами. А це тернополянин Володимир зустрічає свого сина. Чого? Який час ви чекали сина служити? Скільки, як поїхав туди, він був вдома, він спочатку в Криму, біля Криму був, а потім їх відправили туди. І тепер тільки вернувся. Переживали ви дуже? Як хто не переживає, який батько не переживає. Бійці виснажені, але щасливі. Щасливі, бо нарешті повернулися до рідного дому. Які у вас відчуття, коли ви повернулися сюди? Радісні відчуття. Що найважче було на війні? Далеко від дому. Що хочеться вдома. Скільки часу ви там перебували? 8 місяців. Хто тут вас чекає? Друзі, батьки. Мали можливість спілкуватися з друзями, з батьками по телефону? Звичайно, по телефону. Часто спілкувалися? Може, не. Я в розвідці був, я мав свої задачі. Кожен має свою задачу тут. Не... Як це бути розвідчиком? Цікаво. В чому полягала ваша робота? Чи була дуже велика небезпека? Я б не сказав так. Небезпека завжди є, коли стріляють, то небезпека це таке. Чи був страх у вас? Можливо, війна це моє, тому я б не сказав, що я боявся. Я думаю, що це буде відпустка. А з настроєм поки що ще не відійшов, не зрозумів, що я вдома, якщо чесно. Хоча від друзів відвикнути, все ж таки там вже за рік часу ми як одне ціле, можна сказати, тому як ще... Ще поки що не усвідомляю довго, що я вдома. Тепер, коли військові виконали свій обов'язок, про них мала б подбати держава. На коротший термін їм буде оформлятися документи для того, щоб вони набули статусу учасника бойових дій, відповідні пільги передбачені законами України. А також є реабілітаційні центри. От приїхала недавно жіночка до мене звернулася, каже, що в сина є проблеми, десь щось чи язва, чи з желудком. Складено в Тернопільській області, створено 6 реабілітаційних центрів, де от такі хлопці можуть проходити реабілітацію. Їм буде, звичайно, надаватися різного виду допомога. Також кожен військовий комісаріат, звичайно, в свою чергу буде сприяти тому, щоб всі хлопці були задоволені всім, для того, щоб вони отримали всі виплати, звичайно, свої. А ще, каже заступник військового комісара, ці чоловіки мають безцінний бойовий досвід. Тож їх залучатимуть до роботи з молоддю і особливо до роботи з громадянами, які уникають призову. За словами Андрія Миськіва, із зони АТО прибули усі бійці батальйону «Збруч», які наразі хотіли повернутися додому. Залишилися лише ті, які бажають підписати контракт на військову службу і далі захищати Україну від терористів.